Вона з батьками їхала на море 2014-го, але додому так і не повернулась. Переселенка з Горлівки Анна Мігаль тривалий час не може побачити рідних. Власну історію дівчинка розповіла всій країні. Тож почуйте голоси мирних далі в сюжеті. Я проживала в своем родном городе Горловке, и я была тогда маленькая, 7 лет. Анна Мігаль не розуміла, чому батьки поспіхом збирають речі та вимушені бігти з рідного дому. Так починалося літо 2014-го для 7-річної дівчинки. Сказали, ми поїдемо на море. Думаю, ладно, обрадовались на море. Правда, без бабушки і дідусі, думаю, це дуже грустно. Коли мой муж, к счастью, реаліст, прийшов і сказав, збираємо речі, їдемо завтра утром в Маріуполь, я почала осознавати, що дійсно щось відбувається, якісь не дуже хороші речі. У Горлівці залишилися бабуся і дідусь дівчинки. Дуже часто мама Анни, Яна, не могла з ними спілкуватися телефоном. Живі ли вони? Здорові ли вони? Все у них нормально? Или що случилось самое страшное? І потім, коли ти отримуєш від них дзвінок, облегчення наступає. На іншому кінці відповідали. Ми були у підвалі. Живі. Таке не забудеш ніколи. Анна часто виливає власні переживання на папір. Нравиться їй сочинення. Вона пише, неплохо у неї теж виходить. Нещодавно у Анни виник шанс розповісти історію мирних на Донбасі всьому світу. Вона взяла участь у конкурсі «Есе «Один день» від фонду Ріната Ахметова» та стала призеркою. Взяти свої почуття, боль, страхи, превратити їх в слова і висказатися, бути услышаними при этом. Це дуже важливо. Допомога фонду Ріната Ахметова дуже важна для мирних жителів Донбасу, тому що вона показує значення миру для суспільства. Ведь мир – це є головна цінність нашого суспільства. Спогади Анни увійдуть до музею «Голоси мирних» фонду. Це єдина унікальна платформа зі збору історій тих, з ким війна залишиться назавжди. До 25-го року планують зібрати 100 тисяч свідчень. Нужно рассказывать это другим людям, свою историю, потому что держать это в себе, это довольно плохо, потому что вот это вот, скажем так, темная часть, которая потом в будущем сыграет со мной плохую шутку. Людям нужно высказаться, людям нужно избавить себя от вот этой ноши. Наталія Лоба, Вікторія Чистюхіна, Анжела Волонець, Олексій Павлюк. Деталі.